Громадський онлайн продовжує мовлення. Я Христина Бондаренко, Андрій Тетерук. У нас у гостях народний депутат фракції «Народний фронт». Буквально декілька хвилин тому ми бачили в ефірі звернення президента. Усі ми тут його слухали. Ну, на жаль, буду зачитувати так, з такого аркушу. В еру усіх технологій дехто, як я, користується от такими аркушами, щоб сказати, про що головне говорив президент. І ми якраз з вами про це обговоримо, тому що це тема і сьогоднішнього дня. Отже, нагадаю, що в трагедії під Волновахою, куди під час артобстрілу бойовиків загинули мирні мешканці, снаряд влучив в автобус. За останніми даними, 11 є загиблих. Нещодавно, буквально годину тому, померла жінка у лікарні. Отже, кількість жертв є 11, хоча президент говорив лише про 10 людей. Ну, вочевидь, поки записувалося це звернення, ми розуміємо, як це все триває. Вочевидь, йому не донесли цю інформацію. Отже, коротко по тезах. Ну, президент говорив, що це так, дійсно, на совісті терористів, смерті на совісті банди та тих, хто за ними, він сказав, стоїть, готові дати гідну відсіч, заявив президент, готові боронити власну землю. Але водночас, ближче до кінця своєї промови, він сказав, що він виступає за мирне врегулювання все ж таки конфлікту. І от у нас із колегами ну, такий от трохи дискурс виник. Тобто, що мав на увазі президент? Так? Можливо, ви щось більше знаєте, більше розумієте? І, до речі, президент також заявив, що в четвер він подаватиме до Європарламенту законопроект про те, щоб визнати ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Так от пан Андрій Тетерук, власне, є одним із авторів цього законопроекту. Наскільки... Так. Наскільки ми, от, мені відомо, він подавався ще на початку грудня. Так. Знову ж таки, наскільки я ознайомлений з системою, він має пройти голосування у Верховній Раді. Але цього тижня пленарного він не був внесений, так? Ну, на жаль, всі законопроекти, ну, це добре, по-перше. Не на жаль, а це добре, що всі законопроекти проходять всі комітети, всі мають право і повинні розглядати законопроекти, засвідчити, що він відповідає нашому чинному законодавству, і після цього він виноситься на голосування. Тому я сподіваюся, що найближчим часом цей законопроект буде винесений на голосування і буде підтриманий більшістю присутніх депутатів. І я зовсім не можу собі уявити, що хтось буде голосувати проти. Мені було б дуже цікаво подивитися цьому депутату в очі. Як ви думаєте, чому от стільки часу знадобилося, щоб президент нарешті про нього заговорив? Він був внесений ще 9 грудня? Мабуть, ми ведемо річ про різні процеси. І, мабуть, президент мав не на увазі наш законопроект, який ми готували, а, мабуть, він просив підтримки у парламентській асамблеї щодо міжнародного визнання. Я би рахував ці процеси як паралельні, тому що якщо ми будемо послідовно вводити всі методи, це займе трохи більше часу, тому що, ну, я тільки що казав, що бюрократія, вона непереможна, її можна тільки зрозуміти і користуватися її певними позитивними моментами. Тому будемо очікувати на прийняття як нашого законопроекту і реальної відповіді парламентської асамблеї щодо визнання ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Але з усіма наслідками. Але в мене все одно якось не вкладається в голові, чому раніше Україна не схвалила цей закон, чому раніше не надавала. Україна взагалі раніше багато чого не робила. І рік, який минув... Мені мається на увазі оцієї, власне, сесії. То чому лише 9 грудня? Чому не раніше, скажімо? Саму правильну відповідь ми знайдемо тоді, коли найбільш досвідчені будуть писати мемуари. Тоді ми будемо бачити всю картину в цілому, і ми зможемо чітко і послідовно відновити хронологію подій, які відбувалися, і ми зможемо нарешті їх скласти у єдиний пазл. Поки що ми працюємо з окремими фрагментами цілої картини, тому на цю відповідь, на це питання немає чіткої відповіді, і це буде
лише філософія якась тому. Я зрозуміла, але повертаємося до промови президента. Ми говорили про те, що хочеться почути вашу думку. Що все ж таки мав на увазі президент, говорячи про те, що ми готові боронити свою землю, готові дати відсіч, в нас буде чергова мобілізація, але водночас він є прихильником тих мінських переговорів і він є прихильником мирного плану врегулювання. Дуже чітка і дуже зрозуміла, на мій погляд, позиція. Тому що він дає зрозуміти, що жодним чином ми не будемо віддавати українську територію Російській Федерації. То, чого вона бажала з перших її кроків. Це досить зрозумілий такий меседж, який був наданий всьому світу. Це по-перше. По-друге, ми повинні розуміти, і ті, хто підіймає безліч емоційних якихось там атак, як в Фейсбуці, так через засоби масової інформації, я їх так називаю, все пропало, ми всі загинемо, повинні розуміти, що ми маємо справу з дуже чисельною і дуже гарно озброєною і підготовленою армією. Не треба віддавати себе в якісь ілюзії, що ми можемо взяти і перемогти російську армію. Угу. Той, хто так вважає, той неадекватно сприймає реальність. Це повинні всі розуміти. Тому що відкрите збройне протистояння, як всі кажуть, давайте оголосимо Росії війну, і ми там переможемо, тому що ми круті і ми українці. Якщо ми оголошуємо наразі війну в Росії, як цього вимагають люди, ми повинні зрозуміти, що буде підключена і фронтова авіація, і військово-морські сили, і застосована вся потужність російської армії, що призведе до шаленої кількості людських втрат. То, що ми зараз маємо людську трагедію, коли загинуло 10 бійців, там, 5 бійців, один бієць, там, боєць, це для нас трагедія щодня. Але ми повинні розуміти, що ми будемо калькувати вже тисячами, якщо ми будемо мати таку ситуацію. Тому я би декілька разів спробував поясняти тим, хто має намір слухати і розуміти ситуацію, що не треба кидатися з голими руками на озброєного злочинця. В деяких сенсах нам треба маневрувати, зробити так, щоб він був втомлений, дезорієнтований, і тоді з найменшими для нас втратами, по-перше, закінчити цю війну. Це саме головне. Тому що якщо в нас будуть такі шалені втрати, як були під час Другої світової війни, чомусь я не бачу тих, хто волає «давайте переможемо Росію», зокрема, вони всі знаходяться чомусь за клавіатурою Фейсбуку, а не зі зброєю на передовій. Тому ті хлопці, які боронять нашу територіальну цілісність, вони герої, і ми повинні сприяти тому, щоб не створювати емоційні якісь хвилі, що всіх б'ють, ми цього не повинні робити. Ми повинні їх підтримувати всім. Не тільки волонтерським рухом, але й емоційною підтримкою. Їм вона надзвичайно важлива і потрібна. Але на передовій, от говорити про Фейсбук воїнів, так, ми розуміємо це вже як існування, як мему, і кажете, що там на фронті думають інакше. Але, знову ж таки, на фронті хлопці також не розуміють, що відбувається, в принципі. Сьогодні ми говорили в ефірі з одним із бійцем, який каже про те, що, зокрема, в аеропорту вони втратили дві третини території, це точно. І вони не розуміють, що буде далі. І якщо вертатися до промови президента, він сказав, що з вересня місяця нам вдалося наростити міць, то мені просто цікаво зрозуміти, це кінець перемир'я, чи що зараз відбувається, чи це просто чергова активна фаза? Смотрите, ця війна, вона гібридна, вона для нас нова, для всього світу. Те, як проводиться ця війна, вона в певному сенсі відкриває нові горизонти того, як можна вести війну, її не оголошуючи. І це наводить певні
як обмеження, так і дає певний простір для наших дій. Тому, якщо боєць не розуміє, що він потрібен зробити в найближчому і в подальшому, це провина командира. Тому що командир повинен ставити кожному своєму підлеглому найближчу задачу, що він повинен зробити, і подальшу задачу. Він повинен поставити йому основну позицію для ведення вогню, так і запасну. Тому, якщо тут є деякий дискомфорт у бійця, це провина командира. Наші бійці, вони за тим винятком, коли вони самовольно вживають алкогольні напої, я їх вважаю героями, і вони для мене брати по всьому. Від того, що вони роблять, до того, що ми обов'язково переможемо, я віру в них, і сподіваюся, що багатьох із них ми ще будемо вітати з перемогою. У нас ми очікуємо телефонним скайпом, очікуємо включення нашої кореспондентки, яка нині перебуває у зоні так називаємої антитерористичної операції. І щойно вона з'явиться в нас на скайп-зв'язку, зможемо з неї запитати, яка нині там ситуація, і вона, як очевидець нам розповість. До речі, про от так звану антитерористичну операцію. Ви декілька разів, от вже під час інтерв'ю, вживали слово «війна». Але офіційно ми це не вживаємо. Тому що, я ще раз кажу, що ця війна, вона досить странна. Війна, так. І це війна. Я з першого дня своїх бійців готував саме до ведення бойових дій. Угу. І коли ми знаходились в зоні проведення антитерористичної операції, ми всі знаходились на війні. Це певним чином так. І коли ми виконували кожну нашу задачу, кожне наше завдання, я їх максимально психологічно готував до того, що вони мають себе вести не як під час будь-якої спецоперації по знешкодженню однокого чи там, групи злочинців. Це саме слід розуміти, як ведення бойових дій з нашим ворогом, який окупував нашу територію і знищує наші ресурси, наших як мирних, так і військових. Тому треба розуміти, що ми маємо саме військові дії, саме маємо ворога, який досягає своїх певних цілей. Ну, як журналіст, я, в принципі, розумію, про що ви говорите, і так само про це. Президент, до речі, я вас, вибачте, перебив. Ні, президент, до речі, останні свої послання і тезіси, меседжі саме перепрофілював з АТО саме на війну. Але я ще раз, те, що я казав вище, ми не можемо зараз сказати, що ми в стані ведення бойових дій з Росією, тому що юридично це розв'яже їм право застосовувати весь спектр їх потужностей для ведення саме оголошеної війни. Тому вони ретельно відкрещуються від того, що Росія використовує збройні сили. Тому це потрібно розуміти. Саме не емоціями, а саме розумом розуміти, що відбувається на території України. Це допоможе кожному бути спокійним і мати віру в те, що ми обов'язково переможемо. Хочу нагадати, що у нас є скайп, телефонуйте, громадське підкреслення ТВ. Ми продовжуємо розмову, чекаємо так само на скайп включення Наталки Гуменюк, яка нині перебуває у зоні так називаємої антитерористичної операції. Хотіла рухатися далі по нормандському формату, запитати вас, але от не полишає мене все одно питання про те, що відбувається нині там на Сході. Як ви особисто оцінюєте ту ротацію, яка відбувається через російський сепаратистський блокпост нашими бійцями? Ну, я вкрай негативно. Це, по-перше, я перший раз, коли прочитав цю новину, я до неї ставився як до фейку. Тому що я особисто жодним чином не міг зрозуміти, що відбувається. Як це наших бійців перевіряє якась воєнна поліція. Хтось обмежує мене, як військового, прибувати в зону ведення бойових дій і мати певний боєкомплект,
це абсурд. Для мене це абсурд. Я не розумію. Я, коли приймав рішення йти на війну, я морально був готовий до того, що я буду знешкоджувати ворога, так, і я розумів, що він має таке ж право знешкодити мене. І тому жодним чином не можна брати і давати їм право поплюжити честь і гідність наших військових. Краще, я ще раз наголошу, прорватися з боєм і бути гідним звання українського воїна, чим проходити цю досить принизливу процедуру догляду особистих речей. І це певним чином дає психологічний такий тиск, що ми контролюємо ситуацію, і вони тримають контроль. Хочемо – допускаємо, хочемо – не допускаємо. Цього взагалі не можна було робити, тому що психологічно це принижує. Психологічно це ставить нас в ту позицію, що ми від них якимось чином можемо залежати. І це дуже погано. Тому якщо вірити словам представника Генерального штабу, який сьогодні виступав у Верховній Раді, з цим процесом буде покінчено, і тому я вважаю, що нашим генералам, які планують проведення ротації, буде вистачати і смікалки, і розуміння оперативної обстановки для того, щоб проводити і маневри, і відволікаючі маневри, для того, щоб проводити ротацію найбільш безпечним способом, який вони можуть вибрати. Я ще раз кажу, що військова наука, вона не статична. Саме ті, хто вибирають статику у війні, вони програють. Ті, хто дозволяють свої розумові діяльності бути неочікуваними для супротивника, якраз вони і виграють і битви, і війну всю в цілому. Тому але ж ця ротація в аеропорту – це такий собі елемент тих домовленостей, мирних домовленостей, які ви от зараз тут захищаєте, там, знову ж таки, перемир'я. І мені просто цікаво, як командир, ну, тобто ми говорили про те, що ці бійці, зокрема, які проходять таку ротацію, вони не розуміють, чому, а, не оголошується війна, б, чому в нас досі перемир'я і що це так називається. Ви кажете, що їм потрібно пояснювати, і, власне, командир має це пояснювати. Командир, ви би як командир, психолог. Як ви це пояснили би от хлопцям, які мусять проходити таку ротацію, хоча ви проти, насправді? Це потрібно роз'яснювати кожному, хто приймає участь, що відбувається, які ми ставимо перед собою мету та завдання. Тому що якщо бійці не розуміють, що вони там роблять, вони починають або хто зі скуки, хто від страху, хто, я не знаю, як безісходність, там, починають пити горілку. Це дуже шалений, принижує нашу бойову готовність. Тому я радив всім командирам, я робив це в своєму батальйоні. Я знаю, що це роблять в деяких підрозділах також, в більшості. Але є підрозділи, де, на жаль, доведення інформації не є головною метою. Ми прибули тут, наше завдання тут бути і все. Буде враг, будемо стріляти, не буде врага, ворога. Так не можна робити. Кожен бієць повинен знати його завдання. І тоді він буде як мотивований, так він буде ретельно відноситись до того, що він, за що він відповідає, і він буде набагато небезпечніший для ворога. Ми знаємо про люстрацію, яка буде відбуватися в Міністерстві оборони. І хотілося б вас запитати, у нас був пан генерал-лейтенант Уманець, який говорив про те, що там, здається, люстрацію підуть близько 200 людей. Хотілося б вас запитати, чи знаєте ви про люстрацію, яка буде проведена, скажімо, з польовими командирами, чи буде якісь там проводитися чистки вже в зоні антитерористичної операції серед командирів або серед командування? Я жодним чином не бачу сенсу проводити люстрацію серед тих, хто знаходиться на лінії фронту. Це безглуздо і це зовсім не відповідає здоровому глузду. Тавтологія в мене. Тому що ми повинні розуміти, закон про люстрацію, він недосконалий. Це факт. Тому, якщо ми бачимо, що цей закон необхідно
втілювати в життя, ми повинні розуміти, що є в деякому сенсі якісь виключення, які повинно розглядати або командування вище, або президент, або Верховна Рада. Є винятки, на які потрібно певним чином реагувати. Якщо командир відповідає займаній посаді, якщо він керує своїми бійцями і досягає певних цілей, які перед ним поставлені, я бачу, що він вже пройшов люстраційну перевірку, і він відповідає займаній посаді, і він має працювати на ній тільки на благо України. Там всі відповідають займаним посадам. Я більш би застосовував закон про люстрацію тих чиновників, які мають, я його як громадянин України, як політик бачу, щоб усунути чиновників, які мають статки, зароблені саме на отриманні преференції з чиновничого крісла. От цих людей треба люструвати в тому сенсі, який вкладається і в закон, і в саме це слово. Ті люди, які є спеціалістами і які своїми діями зараз боронять нашу безпеку і інші галузі, як науку, немає сенсу їх брати і звільняти з посади, тому що він знаходився. Треба доказати, що він своїми діями або бездіяльністю створював або небезпеку, або крав кошти, або створював якісь ворожі дії щодо суверенітету або самої України в цілому. Тут можна безліч перечисляти моментів, які є фактором діяльності чиновника. Тому ви не припускаєте, що там, скажімо, з командирів можуть хтось підтримувати пияцтво, да, так би мовити, або хтось може наживатися це не люстрація. На добровольчих коштах. Це дисциплінарні стягнення повинні бути. Що тоді робити із цими командирами? Ми про різні речі повинні розмовляти. Тому дисципліна – це дисципліна. Військовий обов'язок – це військовий обов'язок. Люстрація – це люстрація. Це зовсім різні речі, на мій погляд. Але буде якісь дисциплінарне стягнення? Обов'язково. І саме зараз приймається законопроект, які будуть кардинально посилювати відповідальність військових за вчинення злочинів. Тому що я раніше оголошував під час спілкування, не пам'ятаю, чи в Фейсбуці, чи під час телеефіру, що в залежності від того, яка є дисципліна в підрозділі, кожен солдат може бути як вбивцею, мародером і насильником, так і може бути героєм і взірцем для всієї нації. І саме від дисципліни, від командира і до останнього бійця залежить, якими вони будуть сприйматися в майбутньому суспільстві. Тому що ми маємо, на жаль, такі приклади, коли не всі наші бійці відповідають безумовному статусу героя, якими ми їх вважаємо. Ми знаємо, що деякі вчиняють злочини. Ми знаємо, що деякі крадуть зброю, крадуть допомогу, яку привозять волонтери. І це повинні вони розуміти, що немає нічого тайного, що не стало б явним. Про це варто говорити публічно? Чому б ні? Так, ми повинні розуміти, що це є також проблемою. І ті бійці, які знають про таких, вони не повинні ставити себе на роль стукача, який там взяв і оголосив ситуацію. Не треба бути стукачом. Жоден з моїх бійців, вони знають, що в мене не було в підрозділі стукачів. Але вони знали, що вони могли один одному допомагати тим, що зупинити в необхідний момент, коли людина ще вагається, зробити чий вчинок, чи не зробити. І в цей час, саме в цю мить, коли зупинити чоловіка, і він не скоїть злочин, це вже велика перемога кожної особистості, яка там знаходиться на передовій. Тому що ми в майбутньому, ще раз наголошу, немає нічого тайного, щоб не стало би явним. І всі злочини, які будуть скоєні нашими бійцями, вони також будуть розслідуватися. І як героїчні вчинки, мені було б дуже прикро, коли ті, хто мають героїчні вчинки, будуть засуджені за те, що він скоював певні речі, які підпадають під кримінальний кодекс. І це, на жаль, є також частиною нашого життя. У нас є скайп, ми говорили про те, що є скайп включення нашого кореспондента, журналіста Наталки Гуменюк, яка перебуває нині у зоні так званої антитерористичної операції. Доброго вечора, Наталю.
Доброго вечора. Слухаю вас уважно. Зараз зі Слов'янська. Я думаю, що у вас є, звісно, запитання. Просто дам знати, що ми можемо про Дебальцево говорити, про цей напрямок, де ми сьогодні день провели. Розкажи, ви сьогодні день провели, що ви побачили? Цікаво почути твоє враження від того, що відбувається нині на Сході. Я маю пояснити, що певно, що все-таки ця лінія фронту, вона, як добре відомо, вона доволі велика, вона доволі довга. Ми, звісно, всі тут говорять і про Волноваху, про цю трагедію, яка сталася. Я знову ж таки можу просто уточнити, в чому особливий шок і надзвичайність ситуації, тому що ми там не сьогодні, але проїжджали не один раз. Оцей відтинок від Маріуполя до Донецька цим шляхом через Волноваху все-таки був відносно безпечним. Тому що це все-таки не ота лінія фронту, де між силами є там пів кілометра. Але залишається ситуація там напружена, звісно. І ми працювали в Дебальцево і, зокрема, в тих селах, містечках, це все-таки містечка, Чорнухине, там ближче до Вуглегірська. Я пояснюю особливість для тих, хто, можливо, на карті не уявляє. Це ось Дебальцево, воно ж якраз знаходиться між так званою ДНР і так званою ЛНР. Там багато сил. І мушу визнати, що те, що лунають звуки артилерії, те, що там стріляють, це до цього звично, на це ти не реагуєш. Якщо це не дуже близько і розумієш, що це десь в сусідньому містечку, це ніби нічого не відбувається, хоча поза тим все одно є бій. Я, на щастя, сьогодні, в принципі, там не було якихось великих обстрілів, чи ми не говоримо про жертви. Тут скрутна ситуація соціальна, але, як ви знаєте, я там багато намагалася з'ясувати, що відбувається із цими пропусками. Звісно, є черги, звісно, непросто, стоять ці блокпости на морозі, тобто все надзвичайно непросто. Але маю також сказати, що, наприклад, от нам багато говорили, ми спеціально їхали і з'ясовували до того, де там найгірша соціальна ситуація, там, де все-таки нарешті почали платити пенсії, там не всі соціальні виплати, але принаймні ті, які виплачують, то старі люди принаймні розказують, там от стільки-то грошей прийшло, там продукти є, ми можемо їх собі купити. Наприклад, деякі містечка їх таки підпорядкували, тому що проблема була, що вони, наприклад, були належали там до Єнакієва, належали до Перевальська, які не під українським контролем, і тому довго не було соціальних виплат. Зараз трошечки ліпша ситуація, хоча от ми навіть чули про такі історії, що дуже багато махінацій, історії про те, що там збирали з пенсіонерів якісь гроші, обіцяли дістати їхні пенсії, там взяти картки, десь їх там отримати, готівку привезти, в результаті привозили там порожні картки зі знятими грішми, потім тільки це з'ясовувалося. Оця ситуація є, але загально, коли говорити про таке загострення, я вже чула, відповідала, що багато паніки, напевно, в Києві. Все непросто. Звісно, стріляють. Але принаймні на цьому напрямку якоїсь такої, от саме сьогодні, вчора і позавчора, ці найближчі дні, якогось такого посилення, як ми чуємо в Донецьку, так, чи от таких ексцесів, який був у Волновасі, на щастя, цими днями не було. І все стабільно погано, от так би можна говорити. Я зрозуміла. Дякую тобі, Наталю. Дякую за включення. Працюй обережніше. Чекаємо тебе тут вже, коли ти повернешся у Київ. Дякую. Це була Наталка Гуменюк, наш журналіст із зони так званої антитерористичної праці. Отже, ми почули, що принаймні в тих місцях, де вона сьогодні побувала, це Дебальцево. Тобто немає такої паніки, як ми собі тут з Києва, можливо, побачили. Але вона не була в Донецькому аеропорту, а в аеропорті, де ми знаємо... Сьогодні там було жарко, так. Де ми знаємо, що там сьогодні дійсно було непереливки, так би мовити, нашим хлопцям. Знову ж таки, вчора пан Пашинський заговорив про занепокоєння. Він сказав, що занепокоєні збільшенням обстрілів і у Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони голова комітету Сергій Пашинський на засіданні Погоджувальної Ради, яка була вчора,
та голів комітетів заявив про термінове внесення законодавчих актів уряду та президента цього тижня. Далі його цитую, а потім хотілося б ваших пояснень. На жаль, за останній тиждень значно погіршила ситуація в зоні АТО. Вперше зафіксовано, що угрупування терористичних бойовиків, підрозділів та Російської Федерації перевищувало по чисельності наше угрупування. Це вперше така ситуація, і будуть внесені ряд законодавчих актів уряду і президента на цьому тижні, який Верховна Рада зобов'язана позачергово і беззастережно розглянути і прийняти. Можете пояснити, пролити світло, про що він говорить, про які, власне, законодавчі акти? Ну, коли вони будуть внесені, тоді ми їх будемо коментувати. Тому, на жаль, ми зараз не можемо їх коментувати. Вони не внесені. Угу. Я, дійсно, а про що він, можливо, говорить? Я не буду їх коментувати, тому що вони комітет, не внесені. Це комітет, в який ви входите? Ну, входимо, так. Да. Тому я не готовий відповідати на це питання, тому що я не бачив, що саме будуть кінцевий результат. Тому що, розумієте, коментувати серцевий результат, коли матеріал, який ми розглядаємо, це не є доречним. Давайте ми дочекаємось, це буде найближчими днями, коли будуть вони внесені, і я думаю, що я дам... А що ви розробляєте, принаймні, хоч можете пролити світло, тому що ні, він заявив? Ні, не можу, я ж кажу, я не готовий відповідати на це питання, але мені дуже було цікаво слухати коментар журналіста про те, що мешканці віддавали свої платіжні картки бійцям ЛНР і ДНР з надією на те, що вони принесуть їм гроші. Це певним чином буде для них гарним уроком, що ці люди не мають жодним чином нічого святого. Коли забирати останні гроші у людини похилого віку і тим самим нарікати її на голодну смерть, в прямому сенсі цього слова, то це є дуже ганебним вообще, не тільки вчинком, але й поведінкою. І саме я хотів би зосередити, що якщо ці мешканці мають інформацію, кому вони віддавали такі картки, або кого вони мають докази, що він займається терористичною діяльністю або незаконною діяльністю, ми створили певний ресурс, який акумулює відомості якраз про тих осіб, які входять до ЛНР і ДНР і займаються терористичною діяльністю. Він називається так же, як мій підрозділ «Миротворець». Так. Ви швидко знайшли. Ми розглядали вже ваш сайт, говорили з ними, із Юрієм Бутусовим, журналістом. Так, цікаво, до речі, цей ресурс, він досить швидко розвивається, і ми маємо намір анонсувати нові додаткові проекти, які будуть включені в цей ресурс, які будуть допомагати, проект. Які будуть допомагати виявляти всіх осіб, які входять на територію України або знаходяться на території України і зі зброєю в руках ведуть терористичну діяльність. Тому це проект, я рекомендую всім особам, які знають інформацію. Прошу звертатися на цей сайт і повідомляти про тих осіб. Вони певним чином будуть відстежені, і якщо вони підпадають під терористичну діяльність, вони будуть занесені в базу даних архів, і після цього будуть нести відповідальність. Тому що цей проєкт має дуже великі перспективи, і ми ведемо перемовини про те, щоб всі особи, які отримують підтвердження, що вони дійсно займаються терористичною діяльністю, вони будуть занесені в міжнародні бази даних як терористи і з відповідними для них наслідками. Тому, якщо вони не припинять добровільно скоєння терористичних діянь або злочинів, це для них закінчиться досить трагічно. Скажіть, наскільки мені відомо, цей проєкт є здебільшого волонтерським, правильно? Да. Волонтерським, тому ми так? потребуємо в деякому сенсі на розвиток певних коштів. А чому держава не створила подібний ресурс? Тому що держава, на жаль, вона досить консервативна. І вона повинна користуватися тим чинним законодавством, який вона сама собі створює. Наразі ми маємо дуже екстремальну ситуацію для України. І саме дії патріотів або волонтерів, вони є авангардом наших дій. І
я розумію, що в майбутньому цей проєкт має злитися в певному сенсі з якоюсь законодавчою ініціативою і стати частиною нашої державної боротьби з тероризмом. Тому що він саме як пілотний проєкт людей, які... Яким не байдуже майбутнє нашої держави, якою ми живемо. Скільки тут вже людей в цьому чистилищі, яке тут названо? Скільки біля 9 тисяч. Близько 9 тисяч. 9 там з хвостиком. Ці дані всі передані в СБУ по них так, чи ні? Так. Так. Ми маємо тісний зв'язок з нашою спецслужбою і. Тобто вони користуються також цим ресурсом і досить позитивно. Тобто люди фактично виконують функцію, яку мала би виконувати Служба безпеки України. Це не є погано. Це є, як є. Як є. І це дуже добре. Дуже добре, що в нас є такі спеціалісти, які мають час, натхнення і навички створити певний ресурс. І я дуже задоволений, що люди підтримують його і дають можливість розвивати цей ресурс. Цей ресурс, він як віддзеркалення дій наших волонтерів, які допомагають армії. Тобто армію в нас волонтери збирають, ось подібними речами в нас разом, так само волонтери займаються. Ми разом, коли робимо гарну справу, вона держава? Найбільш адекватна тому часу, в якому ми живемо. Це дуже добре. Я не ставив би питання, чому це погано або гарно, що держава не може. Ми можемо, і це гарно. От з цього позиції треба розглядати цей ресурс. Це ми можемо зробити, ми можемо допомагати нашій державі. Ми можемо зробити це своїми руками. Але в нас є чиновники, ми платимо податки на їхні зарплати, розумієте? Ми то можемо багато, дуже багато. Але чому волонтери мають в нас одягати, взувати армію? Чому волонтери мають збирати ось цю інформацію? Тому що ми повинні... Чому це не робить держава? Пройти певний період. Якщо ми цього не зробимо, держава не буде спроможна, в нас не буде на завтра ні нас, ні держави. А буде панувати цей пан, як його, Жириновський, який буде тут розказувати, що нам можна робити, а що не можна. І прийдуть з Москви люди, які будуть розшматовану Україну ділити між собою. Якщо ми не будемо боронити свою землю. Нам, коли ми будемо згадувати ці обставини, ми можемо казати, що було гарно, але ні. Ми зараз повинні робити те, що можемо. Що кожен з нас може для того, щоб відстояти нашу територіальну цілісність і зберегти нашу державу. А потім робити? Ми будемо відбудовувати. Ось я, як народний депутат, обраний своїми виборцями, буду робити все, що зможу, для того, щоб змінити відношення нашої держави саме до армії, до суспільства. І взагалі, наскільки зможу, я зміню. Потім змінять мене, прийде нове покоління політиків, вони зроблять ще багато, набагато більше. І це буде безупинний рух до того суспільства, в якому ми мріємо жити. А не буде, як в дитинстві ми слухали, там прилетить чарівник там, на якомусь гелікоптері, і буде там паличкою робити чудо. Ви знаєте, чарівників вже давно ніхто не чекає, але люди вже давно від цього патерналізму теж відійшли. Але все ж таки хочеться, щоб та влада, яку ми брали після Майдану, теж щось робила. Розумієте? Вона а говорити вона не робить це так швидко, як нам хочеться. Це дійсно так. І певні очікування, вони не оправдуються, тому що неможливо нам змінити те, що відбудовувалось десятками років. Ми не можемо взяти собі і мріяти, що всі, хто крав з бюджету мільйонами кошти, зараз прийдуть і скажуть, ви знаєте, я робив такі ж ганебні речі. Ось мене, посадіть на 10 років. Жодна людина, жоден чиновник на це не здатний психологічно. Більш того, пересічні громадяни, десь я спілкуюся і кажу, а от ти перестав годувати корупційну складову? От ти перестав платити? Тому ж на маршруті гаїшникам або ні, я не можу, тому що я буду випаду з обоями. Тобто, таким чином ми маємо ситуацію досить нестандартну, коли люди продовжують кормити, годувати корупційну складову, а при цьому кажуть, що наш президент погано бореться, наш Яценюк погано бореться, наша рада вся продажна, всі там
Половина Коломойського, половина Путіна, половина ще не зрозуміло кого, всі запроданці, а я класний. Ну, тобто варто почати з себе, так? Це основний меседж, що нам потрібно зрозуміти. Я можу робити це, я роблю це. Я можу не годувати сьогодні корупційну, хоч на день складову, я не годую. Я почав з себе, я відповідаю за себе, це самий великий чинник, що може зробити кожен з нас. Перестати годувати корупційну машину. І вона почне давати збої. Тому що ми всі знаємо, що ця людина купила собі посаду, це досить ганебний вчинок. Але ми всі мовчимо. Чому ми мовчимо? Я нічого не зміню. Якщо ти не зміниш сам в собі, да? Як ти можеш вимагати, щоб хтось інший взяв і змінився? Це не справедливо, це не чесно по відношенню до іншої людини. Якщо ти не можеш змінитися сам, як ти можеш вимагати від іншого? Чесно. Як, до речі, всі плачення, як вам живеться за зарплату депутата зараз? Я її ще не отримував. На жаль. Ще не отримали. На жаль, ще ні. Вистачатиме? Не знаю. Коли я її отримую, я буду знати. І вже, якщо ми перейшли вже в політичну площину, одне запитання, як політику? Я живу на розрахунок, який я отримав під час звільнення. І в мене працює дружина викладачем, тому вона теж отримала певні кошти. І ми живемо таким чином. Готель в нас мені оплачують, тому мені вистачає. Хоча хочу зауважити, що в Києві досить коштовне життя, і мені деяким чином треба перебудовувати самого себе в тому числі. Я думаю, що перебудовувати вам, мабуть, потрібно не лише у матеріальному плані, так? Як у психологічному плані вам зараз бути політиком? Я ще звикаю. Я не кажу, що я почуваю себе як риба у воді. Я певним чином роблю те, що робить людина в новій для себе як роботі, так і обставинах. Я вивчаю її. Вивчаю, як працює Верховна Рада. Не можна піддаватися тим емоціям, які від нас очікують деяким чином, коментуючи або наказуючи, візьміть там всіх, вбийте або зробіть щось, тому що навіщо ми вас туди обирали? Я кажу, я не обирався сюди палачем. Я жодним чином не буду здійснювати свої депутатські повноваження, вчиняючи якимось чином насилля щодо іншої людини. Це не є доречним. Ми повинні створити такі умови, коли ця людина не зможе займатися такою діяльністю. Ми повинні зробити такі умови, коли вона буде відповідати згідно вчинку, який вона створила. І тому, саме тому ми сьогодні не підтримували ті законопроекти, які вносилися щодо судоустрою, тому що вони недосконалі. Ми знову наступаємо на ті, створюємо ту ситуацію, коли ми будемо переробляти. Треба зробити один раз щось гарне, і від цього вже йти до іншої цілі. Ми не можемо шалено корумпований суддійській сфері брати створювати певні, послідовні, дуже поважні кроки, щоб, не дай Боже, когось там образити з суддів. Якщо ми бачимо, що суддя має незаконні статки, якщо він приймає іменем України рішення, які зовсім не відповідають законам або мають корисливий момент, цього суддю треба звільняти самим ретельним чином. Якщо, позбавляючи всіх повноважень. Повертаючись до вашої правильної такої тези, яку я теж підтримую, починати з себе. Чому депутати, ваші колеги, не починають себе, не починають припиняти кнопкодавити? Його набагато менше. Давайте дивитися правді в очі. У Народному фронті багато кнопкодавить. Деяким чином, бо, чесно кажучи, я собі дав таке слово, я не буду кнопкодавити. Але коли я бачу, що мій друг, пан Береза, сьогодні, допустимо, біжить і не встигає, в мене рука тягнеться йому допомогти. Я розумію, що цього не можна робити. Я забираю руку, він встигає. Але підсвідомо я розумію, що я не порушую, тому що я бачу, що він буде голосувати. Таким чином я йому допомагаю. Це неправильно, я не голосував. Але дуже я підсвідомо маю, справді, з цим треба боротися. Я до чого веду? З цим потрібно боротися. І
кнопкодавства як такого, у нас вже немає процесу, який був узагальнений майже. Ми бачили, як одна людина, як на роялі, грала на цілому рядку, де сидять депутати. Зараз це настільки поодинокі випадки, що я би їх не вважав як систему. Це вибрики системи, яка помирає. Тому я вважаю, що ми прийдемо до того, що кожен депутат буде знаходитись на своєму робочому місці, буде слухати, що каже голова, що відбувається в залі, за що ми взагалі розглядаємо, що, за що голосуємо, і буде особисто приймати рішення, що, за що йому голосувати, за що йому утримуватись або давати свій голос як проти. Але будуть якісь покарання цим депутатам, які кнопкодавили? Якісь дисциплінарні стягнення? Немає. Дуже багато про цього. Наразі ми повинні дивитися правді в очі. Жодним чином законодавчо не встановлено, яку саме провину, або дисциплінарну, або якусь ще іншу, повинен нести депутат за вчинення саме таких дій. Ну, якщо брати правду, так, за грудки, то ми не маємо, крім морального права, давити на депутата. Чому ти голосував не по закону? Да. Немає. Так, а з цим, може, треба щось робити? Треба. Давайте робити. Ну, так що? Я починаю з себе. Я не розумію, але як ви я можу... Але ж ви в цій фракції, ви розумієте, що ви асоціюєтеся в людей, от зараз ті, хто дивляться, ви для них асоціюєтесь як депутат з Народного фронту, так? Так. Ваші колеги з Народного фронту неодноразово були помічено, зокрема, і нашими журналістами. Один раз. За тим, один що раз вони... ми... Ну, ми вам вони... покажемо, не один до раз. До речі, от до речі. От ми зараз просто підготуємо серіал. Ці люди, які знаєте, голосували, це... вони... Я... Навіщо це робили? Ви ж бачили, що ми маємо... Маємо необхідну кількість голосів. Навіщо ви це зробили? І... Те ж саме, що я казав. Я про себе кажу. Хочеться зробити, тому що ці закони були важливі. І людина розуміє, що це вона вибирає з найменших, з двох зол найменше. Вони дуже переживали. Вони, навіщо воно мені було потрібне? Я вляпався в таку халепу. Про мене таке от враження тепер складається, що я там головний кнопкодав цього скликання. Вони дуже переживали. І я розумію, що це не було двічі за цим процесом, при тому, що вони основною переживали. Метою його кнопкодавити раді кнопкодавства. Розумієте, що є деяким чином моменти, коли нам потрібно прийняти цей закон. І не було необхідної кількості депутатів. Це не є тим злочином, за який ми повинні брати його там і засовувати в певний мусорний бак. Ми повинні проводити таким же чином виховну роботу з ними. Це ті самі люди, які нас оточують. Вони не інші депутати. Я так з м'яса і костей, як і інші люди. І тому нам теж треба час, щоб бути кращими. Немає ми повинні, цього часу, ми повинні що щодня робити себе кращими. Це є. Ну, це є. Немає цього часу. Ну, це є таке. Тому якщо ви можете якось вплинути, будь я ласка. Я проводжу виховну роботу. Проводьте виховну роботу. Будемо... В Народному фронті я буду гарантувати вам, як перший заступник голови фракції, що ми будемо і надалі залишатися самою дисциплінованою, згуртованою фракцією, і ми будемо викорінювати ці... Ну, на жаль, такі вчинки, які в нас були. Ловимо вас на слові, знову ж таки. Ну, не треба, я його дав, я пам'ятаю, що я кому кажу. В ефірі. Про голосування, про політику. Хочеться все ж таки поговорити з вами про бюджет. Останнім часом багато з'являлося інформації, і ви знаєте, мабуть, з'яву Юлії Тимошенко вчорашню, та, про те, що бюджет насправді був фальсифікований. Я зараз процитую трохи далі, та, її заяву, в чому саме він був. Та. Ви, коли голосували, от скажіть правду, ви бачили в очі бюджет? Бюджет ми бачили в тому вигляді, який нам видавали. Видавали до речі, коли? Ми при реєстрації отримали статті бюджету, які але були розписані. Але ж там вносилися правки. Ви бачили бюджети з правками? Ви розумієте, що ті правки, вони становили майже 1% від того, що ми бачили на очі. Якщо деяким депутатам каже, вважається, що цей закон був прийнятий з порушеннями, вони зобов'язані робити певні законом законодавчі дії. Вони повинні діяти в правовому полі. Не робити заяви, що всі голосували, це якісь запроданці. А я тут в білому і Д'Артаньян, наприклад. А сьогодні, наприклад, вже треба маніпулювати, що це
так, нам край небезпечно не прийняти цей закон, тому що бачите, от якщо ми не приймемо, це буде таке саме, що ми повинні розуміти, що коли ми приймали бюджет, це було дійсно дуже важлива для нас ситуація. Якщо б ми не прийняли бюджет, ми б мали, зокрема, не тільки ганебну ситуацію, що ми не можемо фінансувати наші війська, які потребують стабільної постачання грошей, так і зброї, техніки, палива і всіх інших видів забезпечення. Так ми мали б і дуже жорсткі проблеми на енергетичному фронті. І це було б дуже... Але ж питання було б... Безповоротні мало б наслідки для всієї України. Дивіться, тобто питання було в тому, чому вівторок не був прийнятий бюджет, чому потрібно було вночі сидіти 18 годин і приймати це в неділю? Тому що деякі депутати, ми бачили, що ми були готові працювати з самого ранку. Всі бачили, що була достатня кількість депутатів зареєстрована в Раді. І після цього кулуарними домовленостями ми бачили, що ті ж депутати, які ображаються на те, що закон був прийнятий з деякими, на їх погляд, порушеннями, вони створювали ті самі проблеми при обговоренні. Скажіть, тому ви от особисто навіщо вони затягують? Що вони досягли? Яких цілей вони затягують? Що вони своїми проблемами, які вони створили, що вони змінили в цьому бюджеті? Це треба теж обговорювати. Що отримали вони після висунення своїх ультиматумів? Це дуже така складна ситуація для розуміння. І не можна казати, що ті, хто прийняли бюджет, це всі злочинці, тому що там деякі норми. Жоден бюджет жодної країни не має 100%, скажімо так, позитивного відношення. В жодній країні ми не маємо ситуації, коли всі депутати мають одностайне бачення проблеми, яка існує. Всі яскраві особистості, всі цю особистість вип'ячують наружу. І ми бачимо, що коли люди не приймали бюджет, або коли вони підтримують ту інформаційну війну, вони певним чином... Яку інформаційну війну? Ну, наприклад, сьогодні. Вони підтримали сьогодні цей шалений такий Facebook був меседж, все пропало, всі загинуть, тому що до 17 був ультиматум. Ну, 17 години сьогодні була. Угу. І що? Ви знаєте, я можливо, я погано читала Фейсбук. Сьогодні була дуже сильна така Фейсбук-атака, все пропало, всі загинуть, тому що почали знову атакувати аеропорт. І от я кажу, що всі, хто підіграють паніці і створюють таку емоційну ситуацію, що все пропало, вони певним чином вносять розлад в наше суспільство. Потрібно більш, скажімо так, професійно відноситись до інформації, яку ми отримуємо. Якщо ми не бачимо, що люди аргументують свої погляди, а створюють власне емоційний такий пузир, і цим пузиром маніпулюють, то треба дуже прохолодно відноситися до цієї інформації і не піддаватися емоційним, скажімо так, атакам, які зараз дуже часті, або як там казати. То ви вважаєте спротив щодо того, щоб депутати треба голосують за бюджет, між рядків, які вони бачили, є емоціями і панікою? Я би дивився між рядків. Не можна дивитися прямо в ті слова, які вони кажуть. Вони кажуть такі гарні слова, хочеться аплодувати стоячи і плакати, як вони гарно кажуть. Але треба дивитися, що вони при цьому роблять, які цілі досягають. Це дуже, я починаю, чому я кажу, я дивлюся, що відбувається в Верховній Раді, тому це певним чином мене підштовхує до саме відчуття, чого ця людина хоче досягти, кажучи ці слова в цьому місці і роблячи ці дії в тому місці,
І що вона має на виході? Це дуже цікаві спостереження. Зараз буде, мабуть, спостереження. Запитання, як скоріше, знаєте, такої комплекс відмінниці, але мені просто цікаво, от у вас як людини не було ніяких докорів сумління за те, що ви проголосували за документ, якого ви до кінця не бачили? Жодним чином ні. Я не можу, я, по-перше, коли вивчав цей документ, в мене дійсно були безліч запитань. І я певним чином користувався порадами своїх колег по фракції. Ті, які мають статус фахівця з економіки, і мали мені пояснити, що це гарний варіант. Тому що вони прислухаються таким же чином до мене, коли я коментую або пропоную певні дії на комітеті з національної безпеки і оборони. Я не можу бути спеціалістом, експертом з усього на світі. Ну, не можу я бути. І жодна людина не може бути. Я повинен розуміти, що прийняття взагалі цього бюджету, воно відігравало дуже важливу роль для нашої країни. Дуже важливо. Тому що неприйняття бюджету не дало би нам змоги отримати допомогу від МВФ. Подобається нам чи ні, ми залежимо на даному періоді часу від цієї допомоги. Хочемо чи ні, ми повинні виконувати певним чином ці вказівки. Угу. Коли ми будемо настільки розумними, як і багатими, і ми будемо саме надавати кредити іншим країнам, тоді ми можемо вже більш розслабленими бути і казати, що ми такі спеціалісти, що можемо шліфувати цей бюджет, починаючи з березня місяця і до прийняття його там в листопаді або в грудні. Якщо ми не маємо тої ситуації ідеальної, ми повинні приймати його в досить стислі сроки, в досить жорстких умовах, розуміючи, що ми прийняттям бюджету з маленькими порушеннями усуваємо, як вони, за їх словами, що він має порушення, вони будуть відстоювати своє право через суд. Ну, це маленькі порушення. Да. Я вважаю, що якщо ми приймаємо бюджет і там є порушення, то ми усунули більш глобальні проблеми, які могли настати внаслідок неприйняття цього бюджету. Це також потрібно розуміти всім, хто зараз піддається паніці, що цей бюджет для нас прямо навала якась, яка... Та ні, ніхто не піддається паніці, тому що бюджет вже відчуваю, що деякі депутати все ж таки віддають. І тут питання в тому, що не в тому, щоб ви взагалі не голосувати за нього. Питання в тому було, що ви самі говорили, що поправок було небагато насправді. І питання в тому, чому ці поправки не можна було дати там декілька днів на вивчення, оскільки саме голосування планувалося все ж таки на вівторок, на 30 грудня. Я готовий особисто за себе сказати, що я був готовий, і я всі новорічні свята знаходився або в Києві, або їздив вітати рідних. І я був готовий працювати все необхідне час, який був нам необхідний для голосування 30-го, 31-го, боже, і 1-го, і 2-го. Мені жодних проблем. Деякі депутати були не готові там залишатися на 31-ше працювати. Я розумію, що це не є гарним чинком, але я вважаю, що прийняття бюджету в минулому році було більш правильним, чим би ми його прийняли з правками, ну, вже, наприклад, 13 або 14 січня. Я зрозуміла про бюджет. Останнє питання з політики, потім ще передостаннє. Будемо, мабуть, з вами прощатися на сьогодні. Питання від нашого парламентського кореспондента Антона Ємельянова. Він почув про кнопкодавство і пише мені, чи може він вам телефонувати, а так само вашим депутатам, або слати смс про факт кнопкодавства, якщо він помітиться. Ну, мій телефон є взагалі в студії громадського ТВ і у багатьох журналістів, яким я певним чином довіряю, і вони знають мій телефон, і я відкритий для спілкування майже 18 годин на добу. Тому... Просто ви так сказали, що ви берете відповідальність за оцих ну, людей. Я жодним чином не закритий для спілкування. Знати, кому всі слати мають... смс. Мої бійці мають право дзвонити мені, вони я підтримую з ними контакт, і старі знайомі, я ні з ким не набриваю зв'язків, тому
Всі, хто мають певну інформацію щодо порушень, Боже, надавайте інформацію, я буду реагувати. Окей, зрозуміли вам. Про бійців ви заговорили. Ну і вже останнє питання, яке я, в принципі, вам і обіцяла. Ну, дуже багато командирів, хто, наприклад, там Дмитро Ярош, він взагалі дуже рідко з'являється в Раді, і його побратими кажуть, що йому простіше і звичніше бути там на фронті. Так само Юрій Береза теж каже. Простіше і зручніше. Вас чесно. Не тягне туди от повернутися? Не було такого, що от хочеться, от розумієте, що от в чомусь там не виходить, наприклад, або ви не бачите сил боротися далі з якоюсь там системою. Вочевидь, ви боретеся все одною системою, тому що ми поки її не подолали ще, ви це самі говорили. Чи було у вас таке бажання все ж таки повернутися знову на фронт? І як часто виникають у вас такі бажання і думки? У мене жодним чином не було бажання повернутися тут на фронт, тому що я щось не можу зробити тут. Угу. Це означало, що я отримав поразку або ситуацію, з якою я не можу впоратися. Угу. Це було дуже пригнічуючим для мене фактом. Я дуже хочу бути біля хлопців і підтримувати їх, тому що певним чином вони, і більшість з них саме прийшло в батальйон, тому що я був поруч з ними. І вони відчували, що їм потрібна моя безпосередня підтримка на фронті зараз. Але я розумію ту відповідальність, яку я взяв на себе. І я не можу бути капризним хлопцем, який, ой, в мене тут щось не виходить. Якщо щось не виходить, я повинен провести аналіз, що не виходить, чому не виходить, що я зробив не так. І це певним чином приведе до того, що я буду мати успіх і на тому полі діяльності, яким я займаюся тут. Жодним чином я би не пов'язував своє повернення на фронт з невдачею на цьому внутрішньому фронті. Тому я зрозуміла. Дякую вам, пане Андрію, за таку, хочу привітати сьогодні дуже святий в Україні вечір, святий вечір. І, як кажуть, у нас добрий вечір, щедрий вечір. Хочу, щоб всі наші громадяни, які будуть вітати один одного, мали мир в душі і сподівалася, що цей мир з наших душ буде на нашій території. Тому миру нам і найшвидшої перемоги. Дякую вам за ефір. Так, дякую вам. Дійсно, миру нам. Ми будемо прощатися із гостьовою студією.